І ще один лихач мало не наробив лиха у Кропивницькому. 21-річний хлопець ганяв містом на шаленій швидкості. На вимогу патруля зупинитися лише додав газу. Правоохоронцям довелося по рації викликати допомогу. Переслідування тривало хвилин 20. Зупинити порушника вдалося, заблокувавши його машину кількома патрульними автівками. Та навіть після цього водій разом з пасажиром намагалися втекти та їх затримали. Експертиза показала перевищення алкоголю в крові порушника в 4 рази. На нього склали одразу 7 адмінпротоколів.